Новини на радіо 49 паралель. Ви слухаєте радіо 49 паралель. В ефірі Ірина Пьостра та за секунду ви почуєте найсвіжіші новини. У Сєвєродонецьку відбудеться майстер-клас з протидії дезінформації. У Щасті після відновлення відкрито санаторій-профілакторій. Італієць подав до суду на дружину, яка не вміє готувати і не любить прибирати. Сьогодні о 14-й годині в аудиторії номер 101 навчального корпусу Східноукраїнського університету імені Даля відбудеться майстер-клас «Що молодь може зробити для протидії дезінформації?» Про це повідомляє Луганська облдержадміністрація. Лектори зі Львова розкажуть нашим студентам, як не стати жертвою дезінформації, для чого потрібна медіаграмотність, який внесок можна зробити у справу подолання міфів та стереотипів, які розділяли Україну. Зазначається, що після лекції буде сформовано волонтерську групу для просування медіаграмотності у школах Луганщини. У Щасті після відновлення відкрили санаторій-профілакторій, повідомляє Луганська облдержадміністрація. Цей заклад було відновлено у два етапи. Перший – ремонт спального корпусу, другий – заміна зруйнованих вікон та дверей. Слід зазначити, що основну медичну базу у санаторії вдалося зберегти. У подальшому планується її повне відновлення та розширення. Додам, з наступного року у санаторії-профілакторії Луганської поновиться надання послуг з оздоровлення дітей у три зміни протягом літа. За словами колективу санаторію, вони готові оздоровлювати та лікувати широкі верстви населення Луганщини та переконані у подальшому успіху. На переговорах у Мінськах досягнуто домовленості про розблокування найближчими днями пункту пропуску «Золоте» в Луганській області. Про це повідомили представник України в гуманітарній підгрупі Ірина Геращенко. Вона зазначила, що КПВВ «Золоте» завдяки нашим вимогам нарешті днями буде відкрите. Це полегшить пересування між лінією зіткнення для тисячі людей. Геращенко також повідомила, що черговий раунд переговорів у Мінську пройшов з певними труднощами, але позитив все ж є. 40-річну жительку провінції Лаціо, що на заході Італії, звинувачують ні багато ні мало в жорстокому поводженні з сім'єю. Чоловік жінки скаржиться, що більше 2 років страждає від того, що його дружина погана господиня, передає Експрес Онлайн. Мовляв, прибирає погано і він живе в антисанітарних умовах. А до плити їй взагалі краще не наближатися. За словами чоловіка, його дружина псує всі продукти, що він закупив, і їх доводиться викидати. Між іншим, якщо справа дійде до суду і реального вироку, жінка може отримати термін до 6 років. Да и ты тоже хороша. Какой ты наглец. Чуть ли не ногами тебя топчет, а ты ему позволяешь. Ну, я покажу тебе, где раки зимуют. Наступні новини вже незабаром на радіо 49 паралель.